Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про те, чи є проблеми із переходом парафій до Православної церкви України. Ігуменя Серафима, настоятелька Святого Архангела Михайлівського жіночого монастиря з нами. Угу. Вітаємо вас у студії. Доброго дня. Доброго дня. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, повернемось і почнемо обговорення. Храм святих Кирила та Мефодія знаходиться на території військової академії. Сьогодні він в повному запустінні. Немає половини ікон, відсутні свічники та інше церковне начиння. Підлога просякнута масом, а деінде прогнила. Колишній настоятель протоієрей Сергій покинув посаду через перехід в парафії з московського патріарха. Відновлював сам. Мовляв, коли прийшов до парафії, тут не було навіть куполу. Давати коментар в прес-службі Української православної церкви московського. Дві 2019 року, і вже і мене теж перестали пускати на територію воєнної академії. Я зараз знаходжусь, бачите, за забором храму. Тобто, залишився без храму, який встановлював все це час. И в храме сейчас остался жертвенник, иконостас, святыни, росписи. А ось керівництво академії повідомляє, що на ікони та ремонт збирали всім закладам. А ось окремі речі, килими та свічники насправді приніс протоієрей Сергій. Але він пішов далі та хотів забрати навіть двері іконостасу. Тепер новий настоятель храму з автокефальної церкви буде все тут відновлювати. Найближчим часом з'являться нові ікони, шафи, лавки та відремонтують підлогу. Наше завдання – виховувати майбутніх офіцерів духовними людьми, високодуховними, наставниками, гарними, красивими внутрішньо і ще й внутрішньо офіцерами. Храм – це і дім Божий, і храм повинен бути красивим, комфортним, гарним, зірцевим, щоб людина прийшла побачити тут таке, що в іншому місці вона не побачить. Сили наповнюються, коли заходиш в храм. Якось відчуття стає трошки легше, спокій, заспокоюся від цього буденного всього. Трохи відходиш, поповнюєш свою енергію та йдеш далі працювати з новими силами. Зараз богослужіння в храмі не відбуваються. Отець Роман читає лекції перед кадетами та проводить духовну освіту. Та сподівається, що перша служба пройде вже в лютому. Валентин Жулинський, Володимир Курбатов, Думская ТВ. Прошу вас прокоментувати таку думку стосовно того, що людина повинна відчувати, коли входить в храм, і крім того, що відчувати, і що бачити. Ось на цьому був такий наголос чомусь, і я хочу почути вашу думку. Як себе повинен почувати парафіянин, коли входить до храму? Я добре знаю цей храм, і ми, наша обитель, також приймала участь в його відродженні. Це було ще за часів генерал-полковника Троца, який керував цим училищем. Ми допомагали, ми проводили спонсорів. Ми разом всією Одесою, всією православною Одесою, з благословення високопресвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Архангела, відроджували цю святиню. Так, а можна ось елементи святині, ну там, ікони, давайте прямо говорити, це товар. Це от як, ну там, не знаю, що забрати, таке коштовне, що може бути там у приміщенні коштовне. От взяти і понести з собою. Це ж не належить протоієрею, ось все, що всередині храму, правильно? Дивіться. Це ж не власність приватна. Я чудово знаю, що саме училище, сам інститут вже потім, цей навчальний військовий заклад, дуже мало приймав участі у відродженні цієї святині, а все приносили люди, допомагали благодійники, владика Агафангел багато допомагав. Отець Сергій надзвичайно багато зробив. Це його невтомна праця, це його величезні зусилля. А щодо товару, для нас ікони не мають ціни,
бо це святиня. Перш Але ж у ікон є ціна. Ну, давайте також прямо про це говорити. І давно, ще там з часів середньовіччя, ікони, там плащині, це все, що можна, до чого можна звертати увагу масово, є товаром, який перепродається з іншого, з одного храму до іншого і так далі. Ми з вами в різній системі координат. Для нас це товаром не було і ніколи не буде. Навіть маленька іконочка з паперу може бути найцінніша, ніж золоті срібні речі. Це по-перше. По-друге, батюшка виніс святині, які дуже дорогі і для нього, і для тієї православної громади, яка майже два десятиліття там молилася. Те, що зараз відбувається, це дуже брутальний крок, тому що перш за все постраждали люди. А яким чином? Це поясніть нам, будь ласка, в чому саме постраждали люди і де саме вони про них забули? До цього храму ходило багато парафіян. Зараз ніхто не може перетнути його поріг, забороняється. Ми з вами всі були свідками того, як... Ну, тимчасово, ми ж розуміємо, що це тимчасово. Ні, якщо парафія змінила юрисдикцію, то православні віруючі ніколи не підуть до розкольницької структури. Ви зараз за людей висловлюєтесь? Звісно, от, наші парафіяни, всіх людей, для яких Українська Православна Церква – це їхня матір, це їхня найголовніша святиня в житті. Тоді як ви будете пояснювати той факт, що священники переходять, а люди не можуть прийти? Ну, бачите, отець Сергій не перейшов. Його просто усунули від виконання своїх пастирських обов'язків. Наскільки ми розуміємо, він зробив вибір, і ніхто його не усував. Він залишився вірний священницькій присязі, а військові мене добре зрозуміють, тому що якщо людина складає присягу Богові чи людям, вона має дотримуватися її. Отже, отець Сергій, як людина військова, він, до речі, багато років прослужив у лавах Збройних сил. Він зробив дуже правильний крок. Він не зрадив Богові і своїй присязі. А скажіть, все ж таки, це правильний крок забирати з собою все, що належить храму свої і людям, святині, у першу чергу? Обов'язково. Ми свої святині на наругу не полишимо. То ми можемо сказати так, що все, що за час будування, відновлення храму було, з'явилось у храмі, воно кому належить? Не парафії? Воно належить парафії, яка складається з певних осіб на чолі священником. А що значить певних осіб? Як визначити певних осіб? Не ті люди, які приходять до храму? В тому числі, але є певна структура за статутом, керуюча цією парафією. І вони всі не можуть зараз відвідувати цей храм. Вони вірні Українській Православній Давайте Церкві. Давайте почуємо. Теодор Робець, секретар Одеської єпархії Православної Церкви України, на телефонному зв'язку. Доброго дня. Доброго дня. Слава Ісусу Христу. Хочемо почути... Слава навіки Богу. Ігумені Серафіма у нас в студії. І хочемо долучити вас до нашої розмови і почути там, перспективи і майбутнє храму Кирила і Мефодія. Що ви можете сказати наразі? Які плани? Тобто храму Кирила і Мефодія? Ну, зараз туди не можуть ходити віряни і відвідувати, як це було до ситуації там, переходу. Це ви про храм на території Військової академії? Військової академії, так. Будь ласка, розкажіть, яка ситуація наразі, чи можуть відвідувати храм парафіяни і віряни? Насправді там зараз відбуваються ремонтні роботи після того, чи восстановлюється храм після того, як був розібраний іконостас і винесені певні речі, чи спроба винесення речей, призначено від Православної Церкви України настоятеля. Він зараз займається цими роботами. І коли буде завершено, буде відкрито храм для відвідування, як і був раніше. Ну, в цілому, ви не знаєте, скільки часу на це треба? Обіцяє отець Роман до стрітення, це до 15 лютого, завершити роботи і розпочати богослужбову життя. А що буде весь цей час робити? Ну, скажімо, там, якась кількість людей, яких ми називаємо парафіяни. От де вони? Вони перейдуть до інших храмів чи будуть чекати на цей? Що з ними? Ну,
по-перше, це лишилося один тиждень. По-друге, вони, якщо вони дійсно парафіяни цього храму, я так розумію, що вони повинні брати участь в ремонті, відбудові і так далі. І в тому числі молитві. Просто нема можливості звершувати літургію. А інші молитви відбуваються. Щодо подальшої долі отця Сергія, ви знаєте щось? Навіть не знаю отця Сергія, на жаль. Представник храму Кирила Мефодія. Я розумію, про кого ви говорите, але він не є кліриком нашої єпархії, тому я не знаю. Ну, останнє питання. Як в цілому зараз відбувається перехід парафій до Православної Церкви України? Як визначено законом, в демократичних нормах, де збираються парафіяни, одні виявляють бажання переходити, одні ще чекають якогось часу, інші відмовляються. Це все вирішує громада, і як громада вирішує, так і є. Правда, мушу сказати, що чиняться певні перешкоди. Є декілька громад, котрі вирішили перейти, але через маніпуляції, приїзди людей з сусідніх сіл і міст, стараються через маніпулятивні речі. Конкретний змінити приклад можете привести? Так, звичайно, от село Ярославка Царацького району, де більшість парафіян і жителів села прийняли одне рішення, а потім були проведені збори з людьми, 80%, які не є жителями села Ярославка і не є прихожанами того храму, було прийнято інше рішення. Добре, почули вас, дякуємо, що знайшли час. Так. Теодор Робець, секретар Одеської єпархії Православної Церкви України, був телефоном. Ну ви що знаєте про перешкоди різного роду? Як може нами чинитися тиск, коли ми не маємо сили і влади, і зброї, і всього іншого? Ми жертва. Ми зараз гонимі. Ми не можемо чинити тиск. А у кого? Тиск може у кого чинити, є зброя? Там зброї на протистоянні немає, і слава Богу. Отож, яка та сила, яка озброєна владними повноваженнями, прийняттям певних законів, які з нашого боку вважаються недійсними, не юридично незрілими, або взагалі прописаними так, що порушують закон і Конституцію. Отож, ми не чинимо тиск. Повторюю. А з чим тоді пов'язана зміна настрою, наприклад, у селі Ярославка, якщо я правильно зрозуміла назву? Тобто спочатку люди там вирішили одне, і потім дуже швидко вирішують інше. В нас був вже один прецедент, коли в одному із сіл оголосили про перехід. Виявилося, що 100% громада проголосувала за Українську Православну Церкву. Про це говорив журналіст Сергій Брачук. Це викликало певний скандал. І насправді життя показало, що люди всі одностайно за нашу святу канонічну Українську Православну Церкву. Отож, по всій Україні зараз відбуваються такі процеси. Вони йдуть дуже непросто. І знову ж таки, наших священників б'ють. Я бачила відео, яке мене просто, ви знаєте, вразило. Священника повели на землю такі кремезні чоловіки в камуфляжі. Вони почали його бити. Він був закривавлений. Це в Україні? Це в Україні зараз. А де саме? Це десь, здається, на Волині або на Тернопільщині. Жінки кричать, галас, бійка, штовханина. Що робиться зараз нас біля святих храмів? До чого ми дожили? Але про це говорили наші святі отці, наші старці. Лаврентій Чернігівський попереджав. Він говорив ще після війни, що буде час, коли збудують храми, а в них не можна буде віруючим потім ходити. Сьогодні рівно місяць після того, як Українська Православна Церква отримала Томос. ПЦУ. Православна Церква України. Ви наголошуєте на цьому. Понад 2 сотні парафіян вже перейшли до Православної Церкви України. 2 сотні парафіян по всій території парафіян, України. Громад. За своїми відомостями можу сказати, що насправді в 10 разів менше.
на мій погляд. Тому що те, що можна назвати переходом, коли голова райадміністрації всупереч всім законам України або голова громади села очолюють громадські збори, не релігійна громада, навіть за новим законом, який зараз прийнятий. Я згадую радянські часи, згадую те, що робила держава. Ну що ж, таку державу ми будуємо. Давайте будувати іншу державу, де наші права і свободи будуть дотримані. Ну і давайте, да, щоб люди дійсно мали змогу ходити до храмів, не потрібно, я думаю, там виносити все з цих храмів, щоб люди потім не могли, тому що єдина перешкода, наскільки ми зрозуміли з історії з протоієреєм Сергієм, що люди не змогли 2 тижні ходити до храму, тому що він винес все іконостас, все повиносив. Ми це почули тільки що телефоном. Ми це почули від опонентів. В них своя думка, вони захищають свою точку зору. Повторюю, свої святині ми просто не можемо, це злочин, якщо ми так зробимо, полишати. Так, але ж ну, люди залишилися без храму, тому що ви не можете без святині піти. Наші одесити бачили на сайті Одеської єпархії Української православної церкви, як громада релігійна цього храму військової академії зібралася біля його стін, та громада, яку не пускали, яка впродовж майже 20 років туди ходила. Це наші вірні, які ніколи не підуть до ПЦУ. Справа у іншому. Вони і 2 тижні взагалі нікуди не могли піти, тому що ваш священник забрав ікони. Він забрав наші святині, вони тепер в наших храмах, які належать Українській православній церкві. Ці люди йдуть до інших церков, ну, а бачите, цей поріг поки дійсно, там. Дійсно, тоді є тенденція така, що люди не можуть ходити до храмів, те, про що ви, власне, ви ж, кажете. Там, але ну, до чого тут православна церква України, це не зрозуміло. Не ну, можливо. Дякуємо вам. Спасибі. Ігумені Серафіма, настоятелька свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря, була у нас студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Юлія Долганюк. Після новин повернемось.